Вітаю, товариство. Після того, як ви з'явилися в національному марафоні, вас продовжують цитувати медіа, що, шановні, будь ласка, сприймайте наступальні дії серйозно і пам'ятайте про те, що при цьому будуть гинути люди, те, що ви сказали, будуть гинути і хлопці, і дівчата. Тому треба ставитися до подій максимально обережно, особливо, коли ви цивільні і не розбираєтеся в тому, що відбувається. На зараз, як ви можете дати і охарактеризувати події на фронті? Стратегічна ініціатива перебуває в руках української армії, це очевидно. Ми перебрали цю ініціативу ворога і ми реалізуємо свій план. План дуже простий – знищити ворога, вибити його з нашої території, повернути українські землі і при цьому максимально зберігши життя як цивільних людей, так і українських солдат, як ви сказали, хлопців, звичайних хлопців і дівчат, які за покликом серця чи мобілізовані пішли в Збройні Сили України. Тут з трьох факторів – територія, яку потрібно звільнити, час, за який це потрібно зробити, і люди, яких потрібно зберегти. Я вважаю, що люди на і в цьому плані важлива ця інформаційна тиша. В цьому плані важливо, щоб не було гарячки. В цьому плані, знаєте, є таке латинське прислів'я «Festina lente» – «Поспішай поволі». Оскільки ініціатива знаходиться в наших руках, і ми чітко розуміємо, насправді, теж дуже швидко хочемо повернутися додому, але ми розуміємо, що для того, щоб досягти цього успіху, досягти остаточної перемоги, а я переконаний, що стратегічний перелом вже відбувся. І ворог це відчуває. І ворог розуміє, що його справа безнадійна. Потрібно спокійно, крок за кроком, реалізовувати свою справу, відвоювати українські території, зберігаючи життя українських солдат. Щодо спокійної крок за кроком, так, вже є, ну, скажімо так, перші переможні реляції, зокрема, по одному напрямку звітували в Генштабі, що просування було там на 1500 метрів, по іншому на 200-300. От, зокрема, хотів би привітати, користуючись можливістю, і вас, і ваших побратимів, нагадати нашим глядачам, що Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, нещодавно передала подяку президента Володимира Зеленського, саме, власне, 5-й окремій штурмовій бригаді, 35-й окремій бригаді морської піхоти за активні бойові дії, зокрема, і успішні навколо Бахмута. Як ви оцінюєте цей напрямок? Тому що ми часто густо днями чуємо про ці фланги, можливість просування, обходити позиції ворога. А як ви вбачаєте саме цю локацію, скажімо так, в прикінцевому результаті найближчим часом? Бахмутський фронт виконав свою найважливішу функцію. Ми перемололи наступальний потенціал російської армії. Взимку росіяни обіцяли широкомасштабний наступ, лякали знову наступом на Київ, на Харків, на Дніпро, а загрузли і були знищені в околицях Бахмута. Зараз ми далі тут продовжуємо перемолювати російську армію. Росіяни дуже би хотіли би тут тиші і затиша. Їм потрібно максимально перекидати всі свої сили на загрозливі напрямки, на Таврійський напрямок, Запорізький, Херсонський. А вони мусять сюди підкидати резерви, тому що ми тут наступаємо, і вони розуміють, якщо вони Бахмут брали майже рік, а втратять його за тиждень, це для них буде і медійною катастрофою, і військовою катастрофою, і розумінням того, що вони абсолютно програли в цій своїй загарбницькій війні. Тому наш фронт та і всі фронти продовжують відіграти значну роль. Для того, щоб не дати противнику зосередитись на будь-якому місці, зараз за це літо повинні активно бити його по всій лінії фронту. Розтягувати його, не давати підтягувати резерви. І тоді, очевидно, на головному напрямку успіху буде успіх. Ну, а ми, як солдати, виконаємо будь-яке завдання, поставлене перед нами. Очевидно, Бахмут – це теж перспективний напрямок. За Бахмутом лежить Дебальцеве українське, окуповане ще в далекому 2015 році. Це ключова транспортна розв'язка між окупованим Луганськом і Донецьком. Це розрізання навпіл Донецької і Луганських окупаційних угрупувань. Тому і тут в плані контрнаступу це хороше місце. Але ми, як солдати, виконуємо будь-який наказ і дуже втішені тим, що президент досить часто згадує нашу бригаду, яка була сформована в перші дні війни, сформована з добровольців, звичайних людей, там, айтішників, людей різних професій, які за цей рік стали вправними вояками і вправно б'ють російських окупантів.